особливості цієї професії. Я вам бажаю, щоб ваша зустріч була плідною, успішною, щоб ви почули один другого, почули представників посольства. У них є, я так розумію, свободою слова в Сполучених Штатах великий досвід впровадження її в життя. Вони, я так розумію, зуміють поділитися, а ви задасте їм запитання, обміняйтесь. Бажаю вам успіхів у роботі. Дякую. Дякую, пане ректор. Дякую за ваше вступне слово. Зазвичай ми не проводимо зустрічі в таких чудових залах. Або в такому гарному університетському містечку, як містечко Чернівецького університету. Explain the purpose of the meeting from our point of view. Дозвольте пояснити мету цієї зустрічі з нашої точки зору. Well, I know we have some cameras running. The point is to have a discussion that's off the record, that's not attributable to anyone. Я бачу, що тут є камери, але мета наша провести дискусію неофіційну, без посилання на джерела тих чи інших даних. We want to hear from journalists, from media representatives about what the state of the media is here in Chernivtsi and in Ukraine. Your point of view on that. Зацікавлені почути точку зору самих журналістів про стан справ у галузі засобів масової інформації, як і загалом. The point of our visit, we came here specifically to see what progress is being made on the process of decentralization in Chernivtsi, the communities, to create viable local authorities. Мета нашого приїзду – ознайомлення із ходом процесу децентралізації, який спрямований на розширення повноважень та можливостей місцевих громад. We met with mayors from some of the rayons, and we met with just met with the oblast governor to talk about that. We will be meeting with the Office of Reform Implementation and the municipal mayor. Ми мали зустріч із міськими головами деяких міст Буковини, мали зустріч із керівництвом обласної влади. Також ми плануємо провести зустріч із представниками Офісу з питань запровадження реформ, а також з представниками міської влади. Whenever we go outside of Kiev and visit the regions, we also always make contact with and meet with civil society, with local government representatives, with business representatives and with the media. Щоразу під час регіональних візитів ми прагнемо зустрічатися з представниками також громадянського суспільства, з місцевої влади, із представниками ділових кіл, з представниками засобів масової інформації. As a government and as an embassy, we also have programs to support the media and to support journalism. Those are run by our Public Affairs Office and by USAID. If you have questions about that, we can certainly try and answer them, and we can put you in contact with the right people to get information about how to apply for those programs. But that wasn't really the point of this meeting. Посольство США, і, зокрема, відділ з питань зв'язків з громадськістю, преси та культури, а також представництво Агентства США з питань міжнародного розвитку запроваджують конкретні програми, які спрямовані на підтримку, на сприяння засобам масової інформації, на сприяння розвиткові ЗМІ. І якщо у вас будуть питання чи пропозиції щодо такого сприяння, ми також будемо раді це обговорити, однак це не є головною метою нашої зустрічі. I just want to repeat what the rector said, and then I'll stop my remarks and let you do some talking. You have very responsible positions, responsible to the citizens of Ukraine, responsible to the Ukrainian democracy, and I hope you carry out those responsibilities objectively, openly and fairly. Хотів ще раз повторити, ви виконуєте дуже відповідальну функцію. Робота журналістів непроста, і я сподіваюся, що ви матимете змогу і надалі виконувати свою роботу, журналістську діяльність вести вільно, без перешкод. Well, with that, let me open
question to you. You may have questions for me. And maybe you could give us your name and your affiliation, the newspaper or whatever that you're associated with. But my question is, how do you see the state of media in Chernivtsi? How do you see the state of the media in Ukraine? I've heard good things about the print media here in Chernivtsi from civil society, but I'd be interested in general what your views are on the state of the media and its objectivity and its independence. Дозвольте перейти до питань, відповідей. І, будь ласка, якщо ви задаєте питання, називайте, який засіб масової інформації ви представляєте. Я чув багато про діяльність ЗМІ в Чернівцях, зокрема діяльність друкованих ЗМІ. І питання до вас, на вашу думку, яким є зараз стан засобів масової інформації щодо їхньої діяльності і в Чернівцях, і загалом? Yeah. Okay. Who first? Yeah. Вельми поважний пане посол, Mr. Ambassador, шановні присутні, засоби масової інформації. dear media representatives, По-перше, дозвольте подякувати first let me за ту віру в нашу державу, Thank яку you проявляють for- Сполучені Штати Америки. thank the United States взагалі for the весь faith we світ. have in Ukraine, І the entire world. я представляю faith in і Ukraine. Чернівецьку міську благодійну громаду єврейську «Мір'ям». I Я represent the віце-президент Jewish Асоціації національно-культурних об'єднань України. І також в свій час працював на телебаченні, зараз є єврейською. Того ж належить. І також в свій час працював на телебаченні, зараз спостерігаємо навіть в центральних засобах масової інформації України, що є певні риси політичних, я б не сказав боротьби, але політичних маніпуляцій, мені правильно підказують, як в Сполучених Штатах Америки, які мають величезний досвід демократії, як це питання вирішується, ну, крім створення громадського телебачення. Дякую за... Contradiction and thank you. Okay, I didn't come here to explain the U.S. press and its experience. I'm not a particular expert in that area. I can try and respond to your question. Я не є експертом, який міг би докладно відповісти на всі питання, які стосуються діяльності ЗМІ в США. We try and we do have private ownership of the media in the United States. Так, в США є ЗМІ, які знаходяться в приватній власності. Even some media outlets, both print and electronic, are owned by individuals. Деякі ЗМІ, в тому числі і друковані, електронні, знаходяться в руках приватних власників, окремих осіб. And they certainly may have some influence over the editorial positions that their media outlets take. Вони можуть мати вплив на редакційну позицію цих ЗМІ. The Wall Street Journal is a part of the Murdoch group of outlets. Wall Street Journal, наприклад, входить до групи ЗМІ Мердока. It takes a conservative, pro-business to be objective when it presents the facts. Вона належить до групи ЗМІ, в яких є консервативна точка зору, яка дуже часто звернена в бік бізнесу, але коли мова йде про
факти, які вони висвітлюють, вони намагаються, щоб це висвітлення було. New York Times, another important print outlet, maybe the most important in the United States, has a liberal orientation. Мабуть, одна з чільних видань Сполучених Штатів, вони мають ліберальну орієнтацію. Again, and it tries to report the news factually, but when it editorializes, it usually takes a position that is a little bit more to the left. Знову ж таки, вони намагаються об'єктивно освітлювати факти, але коли мова йде про редакційні коментарі, то там можна побачити таку більш орієнтацію. Even when the media are privately owned, there is usually an editorial board that is responsible for overseeing the independence of the newspaper, of the television channel. Навіть якщо говорити про ЗМІ, які перебувають у приватній власності, як правило, завжди є редакційна рада, яка спрямовує свої зусилля на об'єктивності. Also, most media have an ombudsman who's responsible to investigate stories, to investigate charges of unobjective news stories or stories that are presented as fact and are not factual. У багатьох ЗМІ є власний уповноважений представник, який відповідає за розслідування повідомлень про те, що чи звинувачення стосовно можливого необ'єктивного висвітлення тих чи інших подій. But then the other side of that is the public. The public's quite aware when a media outlet has a political orientation. Але інша сторона – це громадськість. Громадськість добре усвідомлює, якщо те чи інше джерело масової інформації має певну орієнтацію. And when they watch a news program or another or read a newspaper, they're aware that they're going to get a particular point of view, and they build that into their understanding of that press article. І коли люди читають газету або дивляться телевізор, вони це роблять з усвідомленням стосовно того, як той чи інший засіб масової інформації висвітлює події, і, звичайно, вони співвідносять власним розумінням. And media must make public who owns them. І ЗМІ мають оприлюднювати інформацію про своїх власників. And responsible media outlets, television stations like our public broadcasting system, when they report on a story, if it has an impact on someone that is funding them or making contributions to them, up front as they report that story, they explain that connection. І відповідальні засоби масової інформації ЗМІ в Сполучених Штатах, особливо у випадках, коли мова йде про висвітлення тих чи інших подій, які можуть стосуватися людей, котрі мають причетність або до власності цим засобом масової інформації, до володіння цим ЗМІ, або стосовно підтримки цього ЗМІ, вони цю інформацію оприлюднюють насамперед для того, щоб глядачі або читачі добре це усвідомлювали. But let me turn the question around. I know private ownership is a question in the media, particularly the national media here. It puts into question the independence and the objectivity of some of the stories that come out of the media. How do you as journalists deal with that? Public here, think about it. What do people think should be done? I know private ownership is a question in the media, particularly the national media here. It puts в Україні, які перебувають у приватній власності, як ви, журналісти, дієте для того, щоб висвітлення подій, для того, щоб діяльність ЗМІ були об'єктивними, і як громадськість реагує на це? And again, if you're interested, journalists, students are interested in a discussion of the American media experience, I'd be happy to try and arrange something with our public affairs office, but that's not really the purpose of why I came here. І знову ж, якщо ви або, скажімо, студенти, які займаються журналістикою, зацікавлені почути більше про досвід діяльності ЗМІ в США, я буду радий надати вам контактну інформацію через наш відділ преси, освіти та культури, але хочу ще раз наголосити, це не є головною метою нашого візиту. Thank you.
Please. You mentioned one of the purposes of your visit is to assess the progress of decentralization. Which model of decentralization do you think is the best match for Ukraine, and how soon could it be implemented? Okay. Again, I'm getting questions. I was hoping to hear from Ну, the знову ж media. таки, я сподівався почути відповідь від вас на питання, які я задавав, а задається питання мені. I'll try and answer it briefly. Спробую відповісти на ваше питання. You have to decide what is for yourself. Модель підходить. Я сподівався почути відповідь від вас на питання, Is very different in які я задавав, а задається питання мені. I'll try. У нас федеральна держава. Your people working on decentralization І українські організації згадують про у нас федеральна держава. take the Polish model and super copy it and apply it to Ukraine. Безперечно, неможливо взяти польську модель і просто перенести її на український ґрунт, скопіювати її. May give you some guidelines, but there has to be a uniquely Ukrainian answer to decentralization. Так, можуть бути певні основні моменти, які варті уваги, але в той же час варто враховувати особливості і досвід притаманний саме Україні. But we, in talking, beginning to talk to people here, we find that people welcome decentralization. There are lots of unanswered questions about how it will be implemented. Зі спілкування з людьми ми бачимо, що люди тут вітають процес децентралізації. Є все ще багато питань щодо децентралізації, які потребують. Cities in the rayons have been decentralization. It's resulted in them getting more revenue and more authority in how that revenue is, some more authority in how that revenue is used and what responsibilities they should take on and what responsibilities the rayon should be held responsible. Decentralization, it's resulted in them getting Задоволені процесом, особливо фінансової децентралізації. Це дозволяє їм отримати дещо більші надходження до бюджету. Responsibilities they should take on and what responsibilities the rayon. Важення влади районної і керівництва і влади у містах, у районних центрах. Okay. Now what's going Про ситуацію у галузі ЗМІ. Будь ласка. Yeah. Right up front, yeah. Так. Спочатку. Відкритість ЗМІ, відкритість влади до ЗМІ. First, I think this arrangement is very well thought out. If we wanted to exchange opinion, they shouldn't have been done in the presence of microphones, because some colleagues... We did not want the we did not want the microphones. Справді, ми не прагнули до мікрофони і камери. It's probably the question to organizers. There are nuances. Yeah. Okay. I'm The way we happy. it was going to be a press conference. All right. Why don't we shut the cameras off? Can we just Дозвольте turn off the запропонувати, microphones, shut the cameras off? якщо ви не заперечуєте, давайте відключимо камери, відключимо мікрофони People here are для того неформальний обмін думками. Can we just Дозвольте turn off the запропонувати, microphones, shut the cameras off? Well, no. They are more financial. Події, які стануть історією, відбуваються тут і зараз. Більше не потрібно чекати вечора, аби дізнатися те, про що всі вже давно знають. Насквозь.
25 метров. Слідкуйте наживо за головними подіями міста і країни на телеканалі Чернівецький Промінь. Щоденні прямі трансляції з виру подій, гарячі новини, думки експертів.